Ікона у знак солідарності. Володимирському собору Києва подарували ікону Святого Георгія, написану у Грузії. Передали представники грузинського легіону, який з 2014-го на боці України протистоїть російській агресії. Більше розкаже Єлизавета Яковлева. Відтепер ця ікона Святого Георгія буде у Володимирському соборі в Києві. Її написали в Грузії, і саме в цього святого люди зазвичай просять захисту та перемоги. А в українську столицю ікону передав грузинський легіон ЗСУ. Цей батальйон боронить кордони нашої країни від початку російської збройної агресії. Для нас велика честь бути сьогодні тут. Ми передали ікону, написану в Грузії. Це ікона Святого Георгія. Для грузинських воїнів це дуже символічна ікона. Ми передали її Володимирському собору, патріарху. І вона буде служити на захист України. На плечі Святого Георгія зображені два прапори – український та грузинський – на знак солідарності двох народів, які борються зі спільним ворогом. Почесний патріарх Філарет особисто подякував воїнам. Грузини до українців ставляться дуже тепло і допомагають нам, причому від душі. І ми за це їм вдячні наперед. Самому Філарету сьогодні виповнилося 95. На його честь у храмі влаштували святковий молебен. Попри поважний вік, ювіляр очолив службу і загадав бажання. Воїнам перемоги, а Україні свободу. Єлизавета Яковлева, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».